Lilian. Привет, меня зовут Лиля. Я из Украины. Навчаюсь тут в Берлине, вивчаю публіцистику, філософію і дивуюся, куди я прийшла. Сюди ходжу я час від часу, і мені подобаються ці виставки. I'm thinking about why are you asking me to do that? That sounds a little bit awkward. I've expected something else, I guess.